погано вплинуло, бо я діставав пенсії, розумієте, що брати в доларах, та діставаємо 120 доларів. Тепер, якщо пенсію перевести в долари, то виходить 75 доларів. Та як? Ну, от, та яка їх купівельна спроможність? То якісь махінації, то не мали би так дуже різко зрости. Напак упадали ж, то хтось на тому все наживає. Зростання долара якось на вас вплинуло чи ні? Да, ну ви що, ясне діло. А яким чином? Яким чином хотіли поїхати відпочити за рубеж, а тепер відклали. Бо не маємо можливості по такому курсу поміняти і поїхати. Тобто помінялися зовсім плани. На даний час ми можемо купити намного менше, ніж ми могли. Вже інфляція гривні. Але в загальному ціни відчувається, звичайно відчувається. Нікак. Чому? Ну я не маю валюти. Як вплинуло на вас зростання курсу іноземної валюти? А що ви взяли, що іноземна валюта зростає? То ми падаємо, не валюта зростає. Валюта, яка вона іноземна була, така вона і є. Як в Румунії, так в Болгарії, так лише у нас. То ми падаємо. Гривня наша нещасна, не валюта. Як вплинуло на вас зростання курсу іноземної валюти? Як? Це погано. Чому? Куди вона має рости?